Так, вихованці дитсадочка «Калинка» радіють новим змінам свого закладу. Шестирічний Олег дуже задоволений новою доріжкою. Говорить, дорослі облаштували ще й пісочницю, дорожка, красиві цвіти. Ми так спускалися, чим було основно, але тепер нормально спускатися. Під враженням від оновленої стежки і Вероніка. Вона красива, розложена, не крива, ровна. Цей дошкільний заклад «Зелений центр Медінвест» підтримує близько 4 років. Спочатку садочок взяв участь у програмі «Місто нашими руками» та отримав сучасну сенсорну кімнату. Це вже не один рік, не один проєкт. І наш дитячий сад дійсно преобразився. Ми коли вже почувствовали, що це надіжні друзі, к ним можна звертатися за допомогою, вони роблять все те, що обіцяють. Ми стараємося продовжувати це співробітництво. Емоції зашкалюють, дітвора ради, і дай Бог, щоб це тільки почало. Окрім цього, облаштували й дитячий майданчик. Вікторія Кошманова, координаторка громадської спілки «Зелений центр Медінвест», каже, садок старий, тому над його змінами довго працювали. В рамках наших конкурсов, которые проводил «Зеленый центр Мединвест», например, «Цветущий город», коллеги стали победителями. Мы им установили детские городки, мы им установили песочницы. В рамках уже этого года, 21-го, в рамках проекта «Допомога кожному» мы передали строительные материалы. Ну и благодаря народному депутату смогли уложить. Вот так вот вместе мы сделали больше. Народний депутат України Сергій Магера підкреслив, «Зелений центр Медінвест» завжди готовий підтримати цікаві та корисні ініціативи, а група Медінвест – надати необхідне фінансування. Тільки благодаря именно этой поддержке «Зелений центр» може так существенно впливати в положительну сторону на многі сторони нашої життя в місті, общественних організацій, детских дошкольних учреждений. І взагалі ця общественна організація сьогодні продовжує помогать делать город Мариуполь уютным. Карина Телепіна, Владислав Борисов, інформаційна програма «Дзеркало».